Від травня мешканці сусідніх до Березолю будинків намагаються перешкодити незаконному будівництву багатоповерхівки на території Палацу культури. Тернополяни неодноразово зверталися до правоохоронних органів і пікетували забудовників, адже хвилюються, що їхні хрущовки можуть зруйнуватися, оскільки пошкодиться підпірна стіна. Проте будівельні роботи тривають досі. Приїжджали в четвер сюди люди, почали різати асфальт. Ми викликали поліцію 102. До нас підійшло з жіночкою з сусіднього прилеглого будинку Орлика 2 з Ядченко Галиною, і нам сказали, що не лізьте сюди, бо тут нормальні бабки вложені. Каже, ми переріжемо вам горла і застрілимо. Нам двом це сказали. Таким чином ми стараємося вимагати, щоб нас тут будови не було, тому що нам казали, що від підпірної стінки 20 метрів до кінця басейну. А вийшло, що зазор на половинку лишилося тільки чуть-чуть до самого Березіля, то уявіть, що тут буде. З 51-го року насипний ґрунт на Орлика 1, підпірна стінка в аварійному стані. Зараз, якщо тут зрушать, будуть бити сваї, все піде вниз. Я теж проти незаконного цього будівництва. І я скільки зможу, стільки буду обстоювати це. Лучше б тут зробили дитячий майданчик, чим якийсь будинок тут строїть. Тут будинки в аварійному стані. Начнуть сваї бити, воно все потріскає, нам ті старі будинки потріскають. Тільки для того, щоб хтось собі якийсь куточок нажив. Ні, ми проти цього. Рішенням сесії Тернопільської міської ради від 5 січня 2011 року депутати віддали більше гектара в безкоштовне користування Палацу культури. Ініціатором будівництва на цій ділянці був директор Березолю Олег Слободянюк. Саме він написав листа міському голові з проханням оголосити конкурс на пошук інвестора для побудови культурно-мистецького центру на цій ділянці. За рахунок зведення такого центру планували провести комунікації до Березолю, оновити крісла та замінити ковролін. Проте директор Палацу культури Олег Слободянюк ситуацію коментувати відмовляється. Чи можу я поговорити з вами про забудову, яка ведеться коло Березілля, щоб ви прокоментували? Чому? Я інформатику потрібно було дати, вам дав. Мешканці сусідніх будинків кажуть, багатоповерхівку хочуть звести на ділянці, де згідно із планом зонування зведення висотних житлових будівель не передбачене. Представники забудовника надавати активістам будь-які документи відмовляються. Про будівельні роботи говорять неохоче. Чого на даний проводять? Момент заміна кабелю до Березіля. Ну можете нам це сказати? Не хочуть. Іде заміна кабеля зараз, в даний момент. В даний момент йде заміна кабеля. Що люди роблять свою роботу. Були сьогодні представники від поліції. Все. Розібралися, вивчають документи. У нас є всі документи повністю на забудову. Ви документи надали у... Надали всі документи, були депутати, все ми зробили. Відмовчуються і в міській раді. Кажуть, без рішення правоохоронців нічого коментувати не будуть. У прес-службі Головного управління Національної поліції в області повідомили, що наразі вивчаються документи, розглядають заяви людей. Мешканці сусідніх будинків кажуть, стоятимуть до кінця. І не дозволять, аби на території Палацу культури Березіль звели багатоповерхівку. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.